Купив два електрогенератори за кордоном для одного із аграрних підприємств. Його інженер Віктор Ящишин зараз робить їх митне оформлення. Ну, у зв'язку з виробництвом нам не вистачає сьогодні потужності електричних мереж і їх відсутність. Ми зараз зупинили сушку кукурудзи в зв'язку з відсутністю, то мушені покупати такі агрегати, забезпечити сушення кукурудзи. Порядка 500 гектарів кукурудзи ще не зібрано. І плюс ферми. Ми вирощуємо свині. Нам теж потрібні там потужності. Віктор Ящишин розповідає, два потужних електрогенератори купував в Україні раніше. Ці вживані придбав за кордоном, щоб зекономити. Податок за них також не сплачував. Вартість цих двох агрегатів на сьогодні порядка 26 тисяч євро. Ну, іноземці теж йдуть на поступки, нам, скажімо, не наганяють ціни. Ну, а ми цей раз податків не сплатили порядка 300 тисяч гривень. Ми в Україні покупали менших потужностей, десь порядка там 1 200 000 – 1 300 000. Без сплати мита та податку на додану вартість завозити в Україну з листопада можна, зокрема, електрогенератори та трансформатори. Про це розповів заступник начальника митного поста Хмельницький Хмельницької митниці Олександр Агристахов. Заїжджають генераторні установки, обладнання для пристрою для фільтрування очищення води, трансформатори, акумулятори електричні, літій-іонні. Тобто літій-іонні акумулятори – це ті павербанки, трансформатори для напруги понад 1000 вольт. Електрична апаратура для комунікації більше як 1000 вольт, також трансформатори, пульти, панелі, розподільчі щити і ізолятори. При оформленні на сьогоднішній день цих всіх товарів, які я перелічив вище, всі ці товари здійснюються без декларації відповідності і без трилисника. На одному із ринків Хмельницького продавці, з якими нам вдалося поспілкуватися, не на камеру говорять, ціни на електрогенератори зросли. Хоче купувати для дому цей прилад на ринку місцевий житель Володимир Маршук. На будинок 3 кВт хоча б. Від 3 до 5 там це яку. Можна по інтернету заказати, але це буде довго, одразу треба купити на місці. Саме головне, щоб вони були. А на яку ціну ви розраховуєте там собі десь? Ну, до 40, мабуть, тисяч. Вони так і стоять, вони ж підняли на них ціни. Держава не регулює ціни на електрогенератори. Про це розповіла завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олена Сологуб-Лисенко. Попит населення буде визначати подальші ціноутворення на ринку. Наразі вичерпуються запаси в Україні генераторів, і при ввезенні нових вже на ціни буде впливати реалії нинішні курсових і логістичних реалій. Член спілки підприємців України Валерій Яковенко розповів телефоном, зараз постанова про ввезення електрогенераторів без податків в Україну діє не на всіх митницях. Каже, як це впливає на ціну електрогенераторів. Ті податки, що ми сплачуємо на митниці, лягають нам не підвищеним кредитом, а в якості собівартості за продукцію. Дешевше вона не стає. А чи є тенденції і тренди того, що це буде змінено і продукція стане дешевшою? Ми дуже віримо в це і очікуємо, що такі зміни приблизно вплинуть на ціну вже після нового року. Якщо на зовнішніх ринках через великий дефіцит комплектуючих обладнання настане дорожче. Поки що ціни ростуть, але не кардинально. На кілька відсотків щотижня. За словами Олександра Агристахова, возити без податків названі прилади можна до закінчення воєнного стану. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.